Конференция по Украине без участия России является абсурдом и станет фарсом, пропагандирующим конфронтацию, так как проводится не ради достижения мира, а чтобы компенсировать жалкое положение Киева и усталость НАТО от поддержки Украины, заявила в комментарии Центральное телеграфное агентство КНДР. Ви раптом подумаєте, для чого я це зачитую? Ну, тому що це новина, яка облетіла всі шпальти російських медіа і телеграм-каналів. Ну, тому що дуже тішить їх та інформація, що КНДР вважає, що без Росії миру не буде. Без Росії миру не буде, але питання тільки не до України, не до НАТО і не до Європи, а саме до Росії. Давайте про це будемо говорити. Радник глави ВСУ президента Михайло Подоляк з нами на зв'язку. Пане Михайло, я вас вітаю. Вітаю, вітаю. Ну що, кажуть, що жалке положення Києва і усталость НАТО. Я думаю, що саме заради цього всі, хто погодилися взяти участь у саміті миру у Швейцарії, приїдуть, щоб сказати це Україні в обличчя, сказати «Ми втомилися, Україна». Ну, мені дуже подобається, ви знайшли фантастичний ньюсмейкер КНДР, да, Північна Корея на щось впливає. Ну, це круто. Зараз сарказм, це зрозуміло, да? Північна Корея надала 3-3,5, по деяким даним, до 5 мільйонів снарядів великій потужній країні, під назвою, це знову ж таки сарказм, Російська Федерація, яка більше ніж 2 роки тому зайшла на триденну операцію по захопленню території України і сьогодні знаходиться там, де знаходилась 2 роки і 3 місяці тому. Ну, це дійсно повністю чітко говорить про те, що Росія дуже успішно вміє воювати. Поклала величезну купу людей, перебудувала свою економіку, знищила свою репутацію, довела, що немає ніякої ефективної зброї. І тут така виходить Північна Корея, дуже якісна країна, в якій комфортно жити, вона технологічний гігант, вона там домінує. Навіть якщо порівнювати з Південною Кореєю, нікчемна країна, яка повністю, тотально залежить від постачання продовольчих товарів з інших країн, які там з гуманістичних міркувань будуть це надавати. І вона така говорить, да, все, Київ, він все програв і тому подібне. Тому, ну, це ж очевидно, якщо про це говорять такі великі потужні країни, як Росія і КНДР, це говорить про те, що напрямок, принаймні, правильний, а ніхто ні до чого, ні в чому не втомився. Навпаки, що сьогодні є і що має зафіксувати, в тому числі і саміт миру, має зафіксуватися наступні речі. Перше, правил глобальних немає, їх треба переписувати. Друге, немає глобальних лідерів. Є, знову ж таки, в нових правилах ці глобальні лідери мають, знову ж таки, переписати своє лідерство. Ну, тобто сказати, так, ми лідери, ми беремо на себе відповідальність. Третє, міжнародне право треба модернізувати. Воно має отримати інструменти примусу, якщо країна типу Північна Корея чи Російська Федерація будуть продовжувати свою цю агресивну політику, вони мають бути за це покарані. А як? Вони точно, принаймні, точно Росія має бути відокремлена від глобальних фінансових, технологічних, будь-яких інших ринків. І так далі. Не треба боятися, що російські товари є критичними, вони не є критичними, це ще раз підкреслюю, не технологічні товари, це сировинні товари. Я думаю, що це можна все компенсувати, і сьогодні ми бачимо, як, наприклад, Європа спокійно протягом 2022-2023 компенсувала газ, який поступав з Російської Федерації. Тому це третя складова на саміті миру має бути зафіксована. Четверта складова, ну, будь-яка країна, яка говорить про те, що територія є недоторканними, суверенітети суб'єктності є недоторканними, має дотримуватись цього суворо. А не просто це говорити, як там фікція, а потім казати, а давайте ми там розміняємо територію іншої, будь-якої іншої країни. Це ж не наша територія, нам вже байдуже, давайте розміняємо цю територію на те, щоб там було якесь перемир'я. Ну так ця система не працює. Або є територіальна недоторканність, або її немає. Якщо її немає, то тоді треба виступити з концепцією не якоїсь там абстрактної там формул, там чогось і таке інше, а виступити з концепцією. Давайте так. Країни, які є масштабними, великими, потужними, з ядерною зброєю, можуть в будь-який момент заходити на будь-яку територію, вирізати певну кількість етнічних груп, які їм не подобаються, геноцидити це населення, а потім будемо вважати, що вони все зробили в рамках закону, тому що ми про це домовились. І так далі. Тобто треба не бути лицемірними з точки зору того, що сьогодні є і що пропонується. Саміт миру пропонує якраз таки проговорити ще раз ці функції, ці правила, проговорити, на яких майданчиках ми це вирішуємо, і проговорити, як ми примушуємо країни дотримуватись цих правил. Тому що, знаєте, одна справа сказати, в нас є міжнародне право, давайте дотримуємося. Всі такі добровільно, да, ми дотримуємося. Потім,
А що нам дотримуватись? Так давайте, що нам за це буде? Нічого ж не буде. Немає інструменту покарання, немає інструменту примусу. Потім Радбез ООН вийде з якоїсь там резолюції і скаже, ну давайте так, Росія там вбиває, але ж Україна, дивіться, чинить спротив. А це ж неправильно, вона ж не має права чинити спротив, тому що це ж використання зброї. Давайте засудимо Україну за те, що вона обороняє свої міста і так далі. Ну це ж так виглядає. І тому от сьогодні якраз такі, з одного боку, з військової точки зору, переламний момент у війні, тому що Росія використала свої можливості для там проведення певних наступальних операцій, знову ж таки, хотіла довести, що потужності в неї там достатньо, мілітарна складова працює ефективно. Ні, нічого подібного, ми побачили з вами на півночі Харківщини, що все це достатньо швидко закінчилось. Ну, практично там, де вона знаходилась, там, може, 3-4-5 кілометрів на територію вглиб території, великим угрупуванням вона просунулася, але не більше того. Так само і з точки зору дипломатичної складової, саміт миру, ще раз підкреслю, має зафіксувати перше, що правила повинні бути. Друге, лідери повинні не на словах, а на ділі це доводити. Третє, мають бути інструменти примусу, якщо хтось порушує ці правила. Четверте, міжнародне право треба реформувати. Ну і нарешті п'яте, треба шукати інші міжнародні інституції, ну тобто створювати інші міжнародні інституції, які будуть дієвими. А ви сказали про те, що РФ поклала свою економіку, і тут відповідно санкції днями були введені черговий пакет санкцій проти Росії, російських посадовців, а також компаній. І найцікавіше, давайте так, з самого початку, санкції – це добре завжди, особливо проти Росії. Єдине питання в тому, що одні називають ці санкції адськими, драконівськими і так далі, інші кажуть про те, що ці санкції – це по факту вчорашній день, тому що це реакція не на майбутнє, а на минуле. До чого я? Дивіться, ті, хто кажуть, що це все ж таки адські санкції, кажуть, що вони направлені більше не на росіян, а на компанії, які з ними будуть торгувати. І, відповідно, таким чином виникає покарання через колективну відповідальність. Те, що любить Путін, як в Совєтський Союз, як в совєтські времена, що один робить, а відповідають всі. В санкційному списку 30 осіб, близько 300 компаній. Формулювання в тому санкційному списку доволі сухе, але кажуть, що за тим ховається саме пекло, і, відповідно, Мосбіржа на те вже, бачимо, зреагувала. З іншої сторони, ті, хто кажуть про те, що це ну все ж таки санкції, які нас доганяють вчорашній день, кажуть, що мінуснути Мосбіржу – це, звісно, класно, але Росія готувалася до цього вже 2 роки, і Китай з задоволенням підігне російську економіку під юані. Цей процес на момент введення пакету санкцій вже був майже завершений. Електроніка, тобто перекласти частину відповідальності на торговельні фірми, було хорошим рішенням ще рік тому. Наразі всі фірми прекрасно розуміють, коли, кому і для чого вони продають свої компоненти. Тож питання, санкції, які були введені, вони все ж таки більше до драконівських чи більше про реакцію на вчорашній день? Ви почали з гарної фрази «санкції» – це завжди прекрасно. Ну, відносно таких країн, як Російська Федерація. І ви були абсолютно праві, коли сказали, що санкції завжди приймаються з запізненням. Ну, тобто вони реагують на ті механізми, які вже Росія використала протягом певного часу. І сьогодні має інші інструменти обходу санкцій. Я взагалі інакше дивлюсь на санкційну політику. Я дивлюсь, що вона не є аналітично збалансованою. То треба було просто трошки інакше все оцінити. Треба було оцінити, перше, компанії європейські, які працюють на російському ринку. Вони мають бути обкладені великими штрафами, тому що це ну реально дивно виглядає. Ми вводимо якісь галузеві санкції, але в той же час наші компанії спокійно працюють на інших галузевих напрямках в Російській Федерації, таким чином насичують мілітарний бюджет Російської Федерації. Ну, тобто, якийсь сенс тоді в цьому. Так, вони будуть купляти в обхід санкції якісь там комплектуючі для тих же іскандерів, наприклад, там по ціні не 500, умовно, не 500 доларів, да, там за одиницю, а 1000 доларів. Ну це якось суттєво впливає на перебіг війни? Ні, просто ціна війни буде не 50 мільярдів річних, наприклад, якщо ми говоримо про ракетобудування, а 100 мільярдів річних для Росії, яка зробила ставку на те, що вона або програє. І тоді буде зруйнована як концепція такого типу держави, авторитарної, класичної, там навіть диктаторської держави і так далі. Або вона виграє і не буде нести відповідальність ні за що, а компенсує потім собі знову ж таки на спекулятивних ринках за рахунок там продажу газу чи нафти всі ці, скажімо, витрати, які сьогодні несе на війну. Ну це ж очевидно. Це перша складова. Тобто треба заборонити всім компаніям і чи накласти на них санкції і так далі. І тоді це буде виглядати ефектно, тому що ми будемо йти поступово до так званої ізоляції, фінансово-бізнесової ізоляції Росії.
І це буде сигналом, до речі, для країн, які займають нейтральну позицію. Вони як займають нейтральну позицію, їх взагалі там не обходить все, що стосується війни, їх обходить, що вони сьогодні можуть на спекулятивному ринку під назвою Російська Федерація заробляти набагато більше. Ну, тобто там демпінгові ціни, якщо вони щось купляють, чи навпаки, преміальні ціни, якщо вони щось подають Росії. Є друга складова. Ще більш важливо, коли продумуються санкції, то треба, певно ж, не просто там елементи. Сьогодні ми вводимо санкції проти, там, наприклад, 8 банків Російської Федерації, але проти Росбанку там з певними обмеженнями ці санкції. Россільхозбанку будуть там з певними обмеженнями, тому що вони ж продають там мінеральні добрива на ринку. Треба дати їм можливість десь все ж таки корщот мати, кореспондентські рахунки мати в інших банках. Розумієте, це ж нонсенс. І тобто, оце так само, як з постачанням зброї. Я просто аналогово приведу приклад. Да? Пам'ятаєте початок війни, як ми там говорили? Так, дайте нам, будь ласка, артилерію, три сімірки. Ні, ви що, це ж ескалація. Потім так само Хаймерс, так само бронетехніка, так само Атакамси. Сьогодні це все працює на полі бою. Сьогодні ще тільки продовжуємо говорити. Говорили тоді, давайте закриємо небо. Можна Петріоти чи можна там Аріси? Ні, це про ескалацію. Ти говориш, як про ескалацію? Це ж повітряний простір суверенної України, збиваємо ті ракети, які вони ж незаконні. Ну, тобто, це ж агресія. Агресія – юридично визнаний термін. Вони ж незаконні в нашому просторі, це ж пасивний захист. Да. Але ми не дамо, тому що це про ескалацію. Росія скаже, а чого ви їм дали? І так далі. І сьогодні вся зброя є, практично, да, в повному обсязі. Але просто за рахунок того, що рішення приймалось довго, ну, з затримкою, ну, це відповідно ціна війни, це відповідна кількість крові, яку треба було заплатити за те, щоб цю зброю отримати через 2 роки після початку конфлікту, після початку війни. Так само і з економічними санкціями. Ви все рівно прийдете до того, що треба відключити від свіфту, відключити від там можливості використовувати іноземні валюти, там, як вони говорять, кошики іноземних валют, долар, євро і так далі. Відключити там ці страхові компанії, типу Інгостраха, як це було зроблено тільки сьогодні, після 2 років війни. І безумовно, треба просто ввести тотальну заборону присутності Росії десь. І це, ще раз підкреслюю, буде сигналом для країн нейтральних, тому що вони будуть втрачати. Тоді буде в них так, на, або ми співпрацюємо з Росією, так, ми щось тут отримуємо, але в цілому національний бізнесовий інтерес втратить. То навіщо нам, наприклад, отримати там десь маржинально корупційної складової 20%, якщо ми втратимо 200%, тому що на інших ринках ми не зможемо працювати. Є в нас і країни, там, треті країни, да, там, країни, наприклад, глобального півдня. Отак має це працювати. І ви абсолютно праві, ще раз повернути до тези, деякі санкції треба приймати відповідно рік тому. Тоді вони працюють, тому що Росія не має альтернативних шляхів обходження цих санкцій, обходу цих санкцій. Якщо ти їх сьогодні приймаєш, то відповідно вони вже не працюють, тому що Російська Федерація побудувала інші маршрути для того, щоб все ж таки ці санкції обходити. Ну і нарешті останнє. Ну перейде Росія на юань до розрахунку. І що з цього? Ну буде це повністю вже юридично зафіксований васальне відношення між Китаєм і Російською Федерацією. Все, немає тоді суб'єктної Російської Федерації. Це буде проксі-країна, яка, на жаль, веде війну, і тоді дійсно треба вести переговори виключно на рівні великих країн, Китай, говорити, давайте ви зупините свого проксі, давайте ви його покараєте, тому що інакше це буде розбалансувати глобальну систему, де ви ж хочете виконувати певні політичні функції. Тоді з Росією можна взагалі не про що говорити, взагалі можна анулювати її там. І, до речі, деякі країни Європи, включно з країнами Балтії, Чехії, Польщі, виступили з ініціативою щодо обмеження присутності російських дипломатичних місій. Ну, тобто, щоб пересування було обмежено російським дипломатичним місіям. Ну, все, тоді визнаємо, це проксі-група, проксі-країна, і вона не має права там на суб'єктну зовнішню політику, не має права на суб'єктну дипломатичну складову, і все, і це було б правильно. Отак і санкції. То нам треба тільки дочекатися, поки спочатку буде китайський юань, потім буде китайська мова, потім китайська культура, а потім Пекін захоче захистити китайськомовних, я так розумію, на території Росії. Ну і це цікаво. Да, мені подобається. Китай ні, Китай не буде нікого захищати. Китай буде просто заходити і спокійно забирати, наприклад, там все Забайкалля буде забирати, тому що там вже домінування. Сьогодні 70% жителів – це китайські громадяни, ну чи люди етнічно споріднені з цією категорією людей і так далі. Тобто це все, ну, якби очевидно,
Мені тут трошки інше подобається. Не треба чекати нічого. Треба просто, відповідно, от європейські вибори до Європейського парламенту оцінити. Вони ж чітко показали, що сьогодні очікує виборець, наприклад, в Європі. Це стосується і Китаю. Виборець в Європі очікує прагматичної, жорсткої, відповідної реакції політичних еліт на ті чи інші ризики. Тобто, виборець говорить, приймайте на себе відповідальність. Досить гарних слів, досить пафосних слів. Дивіться, провалилась концепція мультикультуралізму. Ну, тобто, вся ця мігрантська навала, яка сьогодні там повністю знищує міста, провалилась. Візьміть на себе відповідальність, дайте рішення. Так само, візьміть на себе відповідальність. Провалилась концепція інтеграції російського бізнесу в європейські спільноти, да? Не тільки, я маю на увазі, сировинний бізнес, там, не тільки газовий. Візьміть на себе відповідальність. Ну, тобто, вибори, оце поправіння, воно чітко говорить, що виборець в Європі хоче більш відповідальної, більш лідерської політики, як такої. А що таке лідерська політика? Називайте речі своїми іменами. Говоріть про те, що, дивіться, Росія не існує, не треба з нею говорити. Я маю на увазі як суб'єктної країни. Є інші країни, давайте шукати взаємні інтереси. Наприклад, Китай. Так, це ваша проксі, давайте поговоримо. Чи вам подобається, коли йде постійна війна, яка хаотизує глобальні відносини, яка не дає можливість побудувати стратегію там на 15, 20, 50 років, економічно в тому числі. Ви зацікавлені в тому, щоб свій світ був зруйнований з точки зору правил, на якому ніхто нікому нічого не буде гарантувати, в тому числі Китаю, чи в тому числі іншим країнам, наприклад, глобального півдня. Якщо, ну, БРІКС давайте візьмемо. Якщо ви в цьому не зацікавлені, то тоді давайте домовимось про те, що жодна країна не може напасти на іншу і нанести за це відповідальність. Якщо вона це буде продовжувати робити, то тоді будуть вступати в дію такі-то обмеження. А якщо ця країна є вашим проксі, то ці обмеження будуть так чи інакше негативно на вас впливати. Навіщо вам це? Навіщо вам розмінюватись на негатив, який набирає на себе Російська Федерація? Ну, так тоді має бути сконфігурована глобальний політичний процес. Напередодні також з усіх прасок неслося і те, що Росія буде відмовлятися від долара. Вони, правда, це говорять вже понад 2 роки. І ще Лавров свого часу закликав, що це якась стара радянська звичка все вимірювати доларом, а треба вимірювати все дерев'яними рублями. Тим не менше, пишуть, що в Росії банки з Киргизстана, Узбекистана та Таджикистана перестали проводити обмін рубля на долар або пропонують дуже невигідні курси, дуже невигідні. Поки не зрозуміло, власне, як китайські банки на це відреагують, чи будуть вони, власне, допомагати росіянам в цих обмінних операціях, тому що там ще вторинні санкції підсанкційним компаніям також пообіцяли. Ну і, власне, кажуть, це має трохи ускладнити все ж таки життя експортерам, те, про що ми говорили, та, що вони будуть купувати не по 500 баксів, та, ну, по 1000 баксів будуть купувати. Тим не менше, ВТБ Шанхай, кажуть, потрапив, знову ж таки, в найжорсткіший санкційний список, який тільки можна собі уявити. Ну і якщо спростити до мінімуму, то у підсумку можна запитати, чи послухають китайці американців, чи перестануть вони співпрацювати з Росією у цьому плані і допомагати їй в цій війні рятувати її економіку відповідно. І чому питаю за економіку? Тому що, знову ж таки, економіку або ж інфляцію називають срібною кулею, яка має прикінчити економіку Росії. Давайте почнемо з Китаю, а потім про універсальні валюти. З Китаю. Китай не допомагає Росії, а допомагає собі. І, безумовно, він буде використовувати цей момент, спекулятивно використовувати, отримуючи надприбутки на тому, що Росія йде на дно. Це очевидно, економіка Росії. Це очевидно, і вони це роблять. Дивіться, вони там зовсім інші цифри сьогодні закладають в можливість там закупити якісь сировину з Російської Федерації, ну, тобто виставляють ціну, по якій Росія має продавати Китаю як внутрішню ціну Російської Федерації, а це зовсім невигідно для «Газпрома», який вже є компанією банкрутом. Так само Китай буде заробляти на банках, так само буде на обмінних операціях заробляти, на спекулятивних обмінних операціях і так далі. Китай працює на себе, і це нормально, це взагалі для всіх країн нормально. І так далі. Він використовує цей момент, тому що повна сьогодні залежність Росії. Ви пам'ятаєте, як тільки після переназначення себе президентом Путін зібрав всю свою цю дивну компанію, да, міністрів, практично всіх очільників великих державних монополій, все це привіз у Китай, і вони там домовлялись про певні, скажімо, економічні складові для того, щоб Росія мала розуміння, скільки в неї буде грошей. Китай отримав все, що необхідно. Росія не отримала практично нічого, окрім того, що вона все ще підтримується низкою країн.
в рамках, знову ж таки, БРІКСу, в рамках там інших, там в рамках концепції глобального півдня, чи там країн азійського регіону, чи країн африканського континенту і так далі. Це який ще час буде там тримати на апараті штучного дихання російську економіку. Це не означає, що вона завтра впаде. Безумовно, там велика міцність, запас міцності є, але між тим це виглядає не так, як всі тут. Ой, в Росії така потужна економіка. А пам'ятаєте, на початку повномасштабного вторгнення в Росії така потужна військова промисловість, такі незвичні види зброї. Ми сьогодні все це бачимо. Це не відповідає дійсності. Але тепер перейдемо до більш цікавого. Знаєте, там немає різниці, суб'єкт Лавров чи там Набіуліна, мається назва очільник Центробанку Росії, чи Силуанов, міністр фінансів Російської Федерації, вони будуть говорити про те, що можемо перейти там з долара на рубль. Ви можете перейти на що завгодно. На товарний обмін можете перейти. Є універсальні валюти, які котуються в світі, да, і вони є універсальним засобом обміну як такого. А є неуніверсальні валюти, які не потрібні нікому. Російський рубль не потрібен нікому, окрім держав, наприклад, Білорусі, яка повністю залежна є від кредитування з Російської Федерації. І тому ще раз, буде виходити цей Лавров, щось казати. Це розраховано на внутрішнього споживача, на примітивного російського споживача, який там російську мову не знає, ну тому що вони ж не вміють говорити російською мовою. Я ж хочу, щоб ми це фіксували. Вони ніколи не знали, що таке російська література. Це все фікція. Але оцей Лавров буде виходити казати: дивіться, долара не існує, існує тільки рубль. І оці там споживачі російські десь в глибинці, да, вони будуть: так, точно, ми ж тільки рубль бачили, ми ж не бачили долару. Це не має ніякого значення. Російська Федерація не є, ще раз підкреслюю, це дуже важливо. Цей момент війни. Російська Федерація не є більше суб'єктом, який має суттєві впливи на перебіг глобальних подій. Війна має, да, безумовно, вплив на перебіг глобальних подій. Чому? Тому що вона впливає на ті правила, я повернусь до того, що ми на початку говорили, на ті правила, які будуть зафіксовані. Які сьогодні є проблеми, які треба вирішити? І є ще проблема, що це не всі до кінця усвідомлюють. Перше, треба переписати міжнародне право, треба переписати міжнародні правила, треба переписати функцію лідерства, треба переписати інструменти примусу, ну тобто зробити ці інструменти примусу, треба переписати функціонал міжнародних інституцій, треба ввести інститут покарання для країн, які ведуть себе агресивно, порушуючи, наприклад, ту ж територіальну цілісність і так далі. Оце все сьогодні треба переписати, тому що все, що було прописано після Другої світової, не працює вже, да? Зовсім інший рівень конфліктів, зовсім інший рівень загроз і так далі. Більше того, ще раз таке, Росія відверто говорить, що вона продовжить інвестувати велику купу грошей у що? У деструктивні заходи в країнах, наприклад, які не є там для Росії дружніми. Да? Ну, наприклад, вона буде там фінансувати інформаційні війни, кіберзагрози, тероризм, фінансувати провокації, ультраправих, які мають виходити на вулиці, різати людей, мігрантські там безпреділи на вулицях столиць європейських країн. І так далі. Росія про це прямо говорить. І тому сьогодні зовсім інший порядок денний. Так, ще не до кінця всі усвідомлюють, що всі хочуть деякі, через підкреслю, деякі політики, вони думають, що можна повернутися до довоєнного часу, мається до повномасштабного вторгнення в Україну. Що можна буде, знову ж таки, там якісь там стримування, звертати увагу на обіспокоєності, як говорить Російська Федерація, наші обіспокоєності. Ми не хочемо, щоб Україна мала право суб'єктно рішати, в якому альянсі вона буде. Ну, що? Або є суверенні країни, які мають право, м'яко кажучи, на свою зовнішню, внутрішню політику, яка не має там права узгоджувати, ну, не має потреби узгоджувати з якоюсь Російською Федерацією. Або немає тоді концепції територіальної цілісності, суб'єктності, суверенності, то тоді скажіть, що є, наприклад, там 6 великих країн, які між собою говорять: дивіться, оці 20 країн будуть робити, що ми їм скажемо, а ті 20, що ви їм скажете. Ну це зовсім інший світопорядок. Тоді не треба гратися в це. Знаєте, в нас є статутні документи ООН, там 4 стаття чи 5 стаття гарантують там територіальну недоторканність і так далі. Немає тоді цього всього. Але це ж ну не є консенсусом. Що є консенсусом глобальним? Кожна країна суверенна, тобто вона сама вирішує, яку мову використовує, яку літературу вивчає, куди вона йде, до яких альянсів долучається, до яких не долучається. І нас мало в Україні обходить обіспокоєності якоїсь там Російської Федерації. Це її проблеми, як себе захистити. Але захист Росії, і це, до речі, знову ж таки, не всі розуміють, захист Росії
так званий захист Росії, тому що Росія є агресивна країна, вона не потребує захисту, тому що вона має концепцію експансії, а не концепцію внутрішнього захисту. Так ось, це проблема Росії себе захистити, але не за рахунок, наприклад, країн Балтії, чи Білорусі навіть, чи України, чи Грузії, Казахстану і так далі. Як це? Захиститись за рахунок суб'єктності інших держав. Ми тут за Китай заговорили, і знову ж таки Reuters пише про те, що перед глобальним самітом миру Китай лобіює власний мирний план щодо України серед інших держав. І дипломати, які відповідно спілкувалися з Reuters, сказали, що Україна не критикувала саміт миру у Швейцарії, прямо не просила інші уряди утриматися від участі у ньому. Але, за словами одного з співрозмовників, Пекін заявив країнам, що ця зустріч, вона лише продовжить війну, тому він має власний мирний план. Чому з цим власним мирним планом Китай не захотів приїхати на глобальний саміт миру до Швейцарії? Тут питання залишається, звісно, актуальним, але тим не менше. Що це за власний мирний план? Чи він так і не змінився, як від того, який демонстрували рік тому, півтора роки тому? Він не може змінитися. Давайте зафіксуємо. Ну, по-перше, я задам зустрічне питання. А війна де йде? В Китаї? На території Росії? В Забалкаллі? Де війна йде? Як це? Може країна, яка безпосередньо десь там стоїть зовсім в іншому місці, вона скаже, давайте ми зараз напишемо мирний план, як ви маєте закінчити. Так, ви віддасте територію Росії, але ми не забудемо першим пунктом написати, що ми виступаємо за територіальну цілісність. Але ви віддаєте їм територію, вони вас там вбивали, добре, тоді заплатіть їм ще гроші за це, що вони вас мало вирізали і так далі. Ну дивіться, об'єктивно це я безумовно так з іронією кажу, але якщо об'єктивно, перше, війна йде на території України. Друге, юридично класифіковано Росія як країну-агресор, яка обнулила міжнародне гуманітарне право, міжнародне право, статут ООН і так далі. А це потребує відповідно юридичної контрреакції. Якщо все ж таки для Китаю важливо, я в тому числі для Китаю кажу, важливо територіальна недоторканність, суверенітет будь-якої країни. Третя складова. Хто має платити за війну? Країна-агресор чи країна-жертва? Це треба теж обговорити. Четверте, що будемо робити з військовими злочинами, які є очевидними, масштабними і які руйнують морально-етичні засади існування сьогоднішнього світу? Проговорюємо. П'яте, а чому, якщо війна не буде справедливо фіналізована, вона має завершитися? Чому вона має завершитися, якщо Росія, по-перше, не виконала свої завдання, які стояли завдання перед Росією? Тотальний контроль над Україною, знищення української державності, знищення депортації купи українських громадян. От що сьогодні відбувається на окупованих територіях? Було бажано про це, безумовно, в Китаї проговорити. Що відбувається? Вбивство громадян іншої країни, захоплення майна, квартир, будинків громадян цих і перевезення з території Росії туди якихось дивних істот, які мають громадянство Росії. Ну, тобто, це нормально. Тобто, ми маємо зафіксувати, що майно громадян України безпосередньо цивільні окупанти забирають собі в користування. З якого біса? Що це таке? І так далі. Тобто є багато питань, які виникають з незрілого розуміння, що таке війна і які наслідки будуть в несправедливому фіналі. Тому ви абсолютно праві. Про це Україна постійно говорить. Дивіться, саміт миру якраз потрібен, щоб обговорити всі оці, скажімо, зустрічні пропозиції, спеціальні якісь формули і так далі. Проговорити, чому це не веде до миру. Чому не можна за рахунок країни жертви прописувати якийсь мир. Чому не можна прописувати мир таким чином, мир, я зараз в лапках, в дужках говорю, да? щоб це стимулювало далі агресор. Чому, наприклад, якщо Росія не буде відповідати за те, що вона вже зробила в 2014 році чи в 2022, починаючи з 2022, чому це буде тільки продовжувати війну? Чому це приведе до зникнення іншої держави? Чому держава, на яку напали, взагалі має приймати план за свій рахунок компенсувати комусь щось? І так далі. Оце треба проговорити, будь ласка. Але дивно інше. Дивно, якщо Китай претендує на роль глобального лідера, а саміт миру є глобальною подією. Чому? Тому що тут можна якраз проговорити всі ці питання. Проговорити питання відсутності правил, відсутності міжнародного права,
що таке експансії, чому деякі країни вважають, що території не існують, недоторкані і так далі. Проговорити, що робити, якщо Радбез ООН не працює. Якщо, наприклад, Росія за рахунок права вето може там на свою сторону налаштувати декілька країн, які залежать в тих чи інших рішеннях від права вето і так далі. Оце все можна проговорити, безумовно. І тоді зафіксувати. Дивіться, Китай може на саміті миру зафіксувати. Я глобальний лідер. Я бачу так ситуацію. Давайте подискутуємо. Подискутували. Я не приймаю вашу позицію, але дискусія нормальна. Ми бачимо, що є проблеми в глобальному сенсі цього слова, в глобальному політичному просторі, які потребують більш глибокого розуміння, що з цим робити. Це нормальна позиція. А позиція, коли ти говориш, ми не поїдемо, дамо альтернативну формулу, тоді у всіх має виникнути питання, а чому ви дасте альтернативну формулу? До чого? Ну, тобто, чому? Війна де? Війна за рахунок кого йде? Кого вбивають? На чій території йде війна? Можна спочатку, перед тим, як писати якісь формули, можна спочатку відповісти на ключове питання. Війна йде на чій території? Хто є країною-агресором? Чому ця країна напала? І чому ця країна використовує величезну купу конвенційної зброї проти цивільного населення? Нічого? Коли на ці питання отримаємо відповіді, то тоді можна говорити про якісь там формули і так далі, які будуть там пропонуватись альтернативно. А що стосується Китаю, то зрозуміло, не поїхав, теж зрозуміло, не зрозуміло тільки з якої причини. Тим не менше, мирний саміт в Швейцарії буде от там скоро, але ж позаду ще є G7. І за підсумками його теж є певні нюанси, які важливо було би проговорити, зокрема, з огляду на ті прийняті рішення і на ті підписані безпекові угоди. Ну і, власне, десятирічну двосторонню угоду про безпеку підписали Сполучені Штати Америки і Україна. Відбулося це напередодні в Італії. І та безпекова угода містить 9 статей, передбачає принципи співробітництва у сфері оборони і безпеки. І що головне, що передбачає і як у воєнний час, і у мирний час. Але тут теж питання в мене, тому що з однієї сторони Джо Байден пообіцяв, що ну там повідомив країни, які очікують на постачання систем ППО, що їм треба ще почекати, тому що наразі системи ППО потрібні Україні. Але, наприклад, та ж Польща каже, що не хоче передавати зараз Україні уже пообіцяну американську систему, яка стояла на території Польщі. І, відповідно, кажуть, що будуть говорити про це з Білим домом і вирішувати, як бути з цією системою Петріот. З однієї сторони, нам нібито її пообіцяли, вона б вже мала бути за кілька днів у нас на фронті, ну, принаймні, знову ж таки, такі повідомлення були. Але тепер кажуть, що все це знову відтягується у часі, тому що Польща каже, та ні, ну, нам ця система також треба. Я думаю, що треба це не в публічному просторі обговорювати. Я взагалі не розумію, чому ці заяви роблять. Я не про нас зараз говорю, а взагалі. Це все питання дискусії, це все питання, скажімо, партнерських там чи союзницьких відносин низьких країн, в тому числі України, і маємо вирішувати, виходячи з пріоритетності. Я розумію Польщу, да, тому що повітряний простір Польщі також залітали російські ракети. Я розумію всі небезпеки, які вони аналізуючи, які вони прораховують і так далі, але все ж таки пріоритетні сьогодні, ну це очевидно, Росія атакує щоночі українські цивільну і критичну інфраструктуру там певною кількістю ракет і дронів. Безумовно, нам потрібні системи, які працюють проти балістики. Чому Петріоти? І чому Самти? Да? Там є різні системи, ми також їх використовуємо, але і Петріоти, і Самти – це дві системи, які чітко можуть відпрацювати надзвук, ті ж так звані кінжали, і балістику, включно з Іскандерами, КАЕМ. І це важливо, тому що, ще раз підкреслюю, Росія, маскуючи, наприклад, синхронізований удар, використовує дрони для відволікання уваги, ну, чи перенасичення систем протиракетної оборони, використовує крилаті ракети, які збиваються різними системами протиракетної оборони, і потім наносить удари вже кінжалами чи балістикою. А проти цього працюють тільки Петріоти і Самти. Тому їх треба більше в Україні, якщо ми хочемо все ж таки мати меншу ціну руйнування цивільної і критичної інфраструктури. Але це питання дискусії внутрішніх. Давайте до G7. Мені подобаються всі ті рішення, які приймались, в тому числі і безпекові угоди, тому що, як мені видається, це така, знаєте, прообраз переформатування безпекового контуру, да, і в тому числі альянсу НАТО, тобто зрозуміло, що потрібно, якщо такі війни виникають, якщо такі війни можуть виникати, до речі, взагалі неочікувано десь, в тому числі, бачите, в центрі Європи, практично, ну, в Східній Європі, і так далі, що потрібно, яка кількість зброї, як ми маємо це все таргетувати з точки зору використання потім як
для роботи по ключовим цілям, наприклад, країн ворога, хто може там, скажімо так, зробити комбіновану систему, які країни, які види зброї, тому що при війні такої інтенсивності, як ми бачимо, жодна країна там один на один не зможе виготовляти тут і зараз такий обсяг, наприклад, снаряду, чи там дальнобійної ракети, чи систем ПРО, чи протиракети і так далі. І от всі ці угоди, вони такі, я ще раз підкреслюю, безпекові угоди з різними країнами, вони сьогодні практично є таким сигнальним прообразом новітньої майбутньої системи, безпекової системи, куди будуть входити безумовно всі країни демократії, безумовно всі країни Європейського Союзу, безумовно Україна як невід'ємна частина Європи і так далі. Це непогано. Дивіться, є непогано і з точки зору того, що очікувати завтра, ну, з точки зору використання тих чи інших інструментів ведення бойових дій, і з точки зору розуміння по термінам, да, наприклад, 10-річний договір. Тобто ти точно розумієш, що в тебе буде через рік, через два, через п'ять, через десять і тому подібне. Це непогано. Ну і крім того, це символічно, тому що, дивіться, G7 чітко фіксує свою конкретну позицію і щодо Росії, там вже були ще рішення і щодо заморожених активів, і щодо взагалі санкційної політики, ми про це трошки там вже вище говорили, і так само рішення щодо військової підтримки України. Тобто, зрозуміло, Україна має бути насичена зброєю, Росія має втратити можливість фінансувати війну. Це дві ключових тези, які достатньо ефективно будуть впливати на інші країни, особливо країни нейтрального табору. Давайте про російські активи, тому що так, фонд чи кредит на 50 мільярдів євро чи доларів, тут важливий нюанс в валюті, але тим не менше, кредит нададуть Україні, який, відповідно, я так розумію, буде підкріплюватися російськими активами. Чому кредит, чому не російські активи? Ми ж, вроді, прийшли до того, що Росія має заплатити за війну, яку вона розпочала в Україні, але тим не менше. Да, це так само, як постачання зброї, спочатку джавеліни, потім три семірки, потім хаймерси, так само, як дозволи на удари по території окупованого Криму, наприклад, спочатку ні-ні-ні, категорично ні, а потім да, безумовно, це ж ваша територія, так само, як удари по території Росії. Це трошки повільне, але всі ці рішення є об'єктивними, і вони поступово перший крок, другий, третій, так само і замороженими активами. Нагадаю, дивіться, заморозили 380, це мінімальна мільярдів євро, доларів, мінімальна сума, тому що я вважаю, що суверенних активів Росії набагато більше, вони ж все вивозили туди, тому що, ну, навіщо тримати це в Російській Федерації, в країні безперспективній, і всі ці олігархи, все це там і суверенні, там кошти знаходились в Центробанку Російської Федерації. І перший крок було, то давайте використовувати відсотки, ну, це там 3, 5, 7 мільярдів євро, щорічно використовувати на підтримку через фонд миру, на закупівлю, там, наприклад, амуніції для України. Сьогодні другий крок – це давайте все ж таки давати більші кошти, тому що ми точно розуміємо, якщо ми дамо, наприклад, на рік Україні 50 мільярдів євро, то, безумовно, це можна буде скомпенсувати потім тіло кредиту там, чи відсотки по кредиту скомпенсувати за рахунок оцих активів. І це знову ж таки символічно чи там сигнально, тому що воно говорить, що ці активи точно Росії не повернуть. Це другий крок. Третій крок, а давайте ми всі ці 380 мільярдів візьмемо, тому що це важливо, з урахуванням обсягу фінансування, річного обсягу фінансування війни з боку Російської Федерації. Росія там витрачає, наприклад, 120-150 мільярдів безпосередньо на війну, як таку, да? Ну, там і фонд, суверенні фонди, і я маю на увазі фонд благосостояння, як вони називають, там і місцеві бюджети, і так далі, і тому подібне. Давайте ми скомпенсуємо, щоб Україна мала паритетну суму грошей, але для України ж важливо не тільки для закупівлю зброї, да, гроші. А Україні важливі гроші ще й на відновлення інфраструктури, тому що Росія в цій війні знищує інфраструктуру, не тільки енергетичну, і соціальну інфраструктуру, і безумовно вона руйнує економіку, як таку, що було менше доходності, внутрішньої доходності від тих чи інших економічних процесів в Україні, і це все треба скомпенсувати. І тому, безумовно, це вже наступний крок. Мені дуже подобається, тому що вони йдуть від першого, другого кроку. Було бажано б швидше, але це політичне рішення, яке фіксує для мене чітко політичне рішення, яке фіксує наступне. Перше, Росія ці активи точно не отримує. Друге, ці активи мають компенсувати все, що Росія руйнує. Третє, єдиним набувачем цих активів має бути Україна в тому чи іншому форматі. Це гарні політичні рішення, які, знову ж таки, сигнально впливають не тільки на Росію, на Україну, на європейські країни, але й на країни глобального півдня, на нейтральні країни. Вони говорять, що Російська Федерація поступово, на жаль, не так швидко, як ми з вами хотіли, але поступово виводиться з глобального там бізнесового процесу, бізнес-фінансового процесу. І це приведе
було бажано раніше. Але це приведе до остаточної ізоляції Росії. Знову ж таки, кажуть, що ця угода з Сполученими Штатами – це наш крок до членства України в НАТО. Але при цьому, знову таки, цікаво, що там ще кілька тижнів тому Джо Байден говорив про те, що не підтримує або ж не підтримує, або ніколи не підтримував натовізацію України. Виходить, що підписана угода є кроком до НАТО. Безумовно, це крок до НАТО. Це головне, це крок для абсолютної суб'єктності України. І з військової точки зору вона вже де-факто є членом НАТО, тому що ми використовуємо тотально використовуємо натівський стандарт, такий, да, і там навчання, і управління, і зброї. Давайте про заяви, щоб тут було зрозуміло. Дивіться, ще є остаточно, це, от знаєте, глобальний політичний процес, це все ж таки процес компромісів. І розумні країни, і Сполучені Штати в тому числі, вони ж бажають працювати от в цьому компромісному полі, не провокувати там зайве, да, не провокувати якимись заявами там те, що Російська Федерація буде себе поводити агресивно, це залишковище. І вони говорять, там ми ніколи не були там за натоїзацію, наприклад, там України чи взагалі після радянського простору як такого. І це, на їх думку, мало б зменшити оцей агресивний потенціал Росії. Але це не так. Російська Федерація незалежна до НАТО не є причиною війни. Причиною війни є ненависть, внутрішня ненависть до України, безумовно, і спроба компенсувати свою нікчемність за рахунок цієї великої священної війни, да? Ну, тобто ескалації. Це зовсім інші мотивації. Тут немає різниці. Євросоюз, НАТО, Україна, там щось буде, не буде і так далі. Не це причина війни. Але не всі ще, на жаль, в політичних глобальних елітах розуміють, що Російська Федерація не зможе існувати ніяк інакше, окрім війни, як такої. Це очевидно. І тому, повертаючись, ці заяви, вони достатньо обережні, вони нормальні, вони коректні і так далі, але все буде виглядати об'єктивно наступним чином. Україна повністю буде, переналаштована на натівський стандарт, як такий. Де-факто це все буде. І ці угоди, рамкові чи вже логістично підписані угоди, вони будуть чітко фіксувати, що Україна є невід'ємною частиною загального натівського, давайте я навіть так скажу, натівського безпекового контуру, натівської безпекової архітектури. Далі. Після цього у цій війні треба отримати виключно справедливий фінал. Ми з вами розуміємо, що таке справедливий фінал. І після цього четвертий пункт – це переформатування глобальних безпекових контурів. Немає Росії як агресивного блоку, немає цього всього альянсу, де там Іран, Північна Корея, тому що це все буде сипатись, безумовно, як тільки Росія падає, да, то ми бачимо багато трансформацій на різних континентах, і в цей момент НАТО буде виглядати зовсім інакше, і ніхто вже навіть не буде ставити так питання, чи має бути там Україна, наприклад, чи має там бути ще й Молдова, інші країни після радянського простору і так далі. Окрім того, що там ми зараз зробили цей крок до НАТО, ще один крок, як на мене, це те, що Віктор Орбан сказав, що не буде заважати НАТО допомагати Україні. Він сказав, що та Угорщина має свою думку, та Угорщина там може бути проти. Подякував країнам НАТО, які дозволяють Угорщині цю окрему від них думку висловлювати, але тим не менше сказав, що якщо гроші Угорщини не будуть направлені на допомогу Україні, то в принципі він не проти, щоб НАТО допомагало Україні там чим хоче або чим може. А що це за кардинальна зміна така відбулася на полях Угорщини? Дві складових. Перше, Угорщина все ж таки є невід'ємною частиною Європи. Вона розуміє, що її майбутнє, ну, яке набагато більш перспективніше, є в Європі. А вони сьогодні мають багато сигналів від інших країн, що вони можуть там призупинити право голосу Угорщини, чи призупинити навіть там можливість витувати щось Угорщиною і так далі. В різних напрямках. І це буде суттєво обмежувати функціонал Угорщини, і це буде суттєво обмежити перспективи євросоюзівські перспективи Угорщини. Ну, тобто немає сенсу розмінюватись на якісь там примарні відносини з Російською Федерацією, яка є країною-агресором, і це навіть для Угорщини очевидно. І тут є така підскладова для України, з Угорщиною треба працювати, продовжувати, треба пояснювати і так далі, знову ж таки, незалежно від того, що публічно говориться, тому що Угорщина все ж таки співпрацює з Україною, давайте навіть в сфері енергетики, в сфері постачання імпортного світла нам, да? Ну, тобто Угорщина приймає безпосередньо в цьому участь. І все рівно Угорщина голосує за ті чи інші європейські рішення, принаймні в секторі економіки для України, які є вигідними. І друга складова – це голосування в Європарламент. Ми вже про це говорили, кількість мандатів Фідесу зменшилась, і це говорить про те, що все ж таки в Європі є розуміння, що або ми всі загалом маємо певні там домовленості, певні цінності, до яких дотримуємось, тому що ми колективний орган,
Або ви будете втрачати, будете там окремо існувати і поступово втрачати впливі навіть в Європарламенті. Фідес через підкреслення отримав менше, набагато менше мандатів. Ну і крім того, не забуваємо, третя така складова, вона має відношення до внутрішньої політики Угорщини. Це поява там дійсно перспективного, потужного опозиційного руху Петера Мадяра, да, який там альтернативно говорить зовсім інші речі, якраз таки він говорить про європейські речі. Я розумію, що це ще там зарано говорити про те, що це може бути відповідна бійка там на парламентських, внутрішніх парламентських виборах. Але між тим, це зовсім інша вже конфігурація політичного процесу в Угорщині. Але я повернусь до ключової тези. Країна під назвою Угорщина є невід'ємною частиною Європи, вона це розуміє прекрасно, і з нею треба працювати попри впливи російської пропаганди. Пане Михайле, наостанок хочу запитати у вас ще про Рамштайн, тому що напередодні стало відомо, що Аргентина доєдналася до Рамштайну. Питання в тому, ну ми знаємо, що в Рамштайні є певні такі розподіли, та там є ті, хто займаються ППО, є ті, хто займаються там снарядами, є ті, хто займаються F-16-ми. В чому і де себе бачить Аргентина, і де вона може себе найкраще проявити в цьому всьому. І знову ж таки, напередодні стало відомо про сварку, скандал, наскільки це може бути між країнами. Тим не менше, Вірменія сказала, що має намір вийти з ОДКБ і що до Білорусі більше не поїде, поки там буде правити Лукашенко. Оскільки Лукашенко там збирається правити до скінчання віка, то значить сварка набирає все ж таки більшого масштабу. Тим не менше, на вашу думку, якщо так забігати трохи наперед, чи можемо ми побачити Вірменію колись в Рамштайні? Ну і, власне, цей вихід з ОДКБ, де далі ми можемо побачити Вірменію? На мій погляд, в Білорусі, давай почнемо з цього, а потім перейдемо до Рамштайну. В Білорусі, поки там Лукашенко, їздити взагалі немає сенсу, там немає про що говорити, немає суб'єктності в цієї країни, а заяви цього суб'єкта, вони дійсно там ображають будь-кого. Я розумію, що він ні на що не впливає, і тому він хоче компенсувати свою цю нікчемність оціми образами на адресу дійсно важливих там держав, ну чи держав, які мають свої інтереси і так далі. Щодо ОДКБ, так, це мертве, не знаю, інституція, вона ніколи не працювала, Росія її створила для того, щоб, ну, знову ж таки, роздутися і сказати, що дивіться, ми співставні з НАТО, ми там відбудували Варшавський договір і так далі. Але Росія – це цинічна країна, яка все будує тільки для того, щоб мати впливи, домінування, контролювати щось і вирішувати тільки виключно свої питання. Якщо питання треба вирішити для когось іншого, Росія це не буде робити, тому що навіщо? І тому ОДКБ вмре, це точно. І тут дуже важливо, от як тільки Росія починає отримувати проблематики по лінії фронту в Україні, починаються тактичні поразки, тоді ми будемо бачити пришвидшення всіх процесів. СНГ буде розпадатися, це очевидно, тому що ну це не співставні країни, вони взагалі в інших вимірах знаходяться. Я маю на увазі, там, наприклад, азійські країни, які більше орієнтуються, знову ж таки, на Китай, Росія, яка там вирішує тільки своє питання. Так само ОДКБ, ну, нікому не потрібні інституції, які не працюють. Вірмени про це просто публічно говорять, враховуючи ту тяжку ситуацію, в якій вони сьогодні знаходяться, а Росія брала на себе певні гарантії. Ну, тобто, бере країна гарантії, не виконує ці гарантії. А чи побачимо ми вірменів десь, скажімо, в якихось інституціях, не тільки в клубі Рамштайна, але в інших? Ну, вірмени сьогодні пробують там вести активну дискусію з європейськими країнами, з Європейським Союзом, пробують вести дискусію з Сполученими Штатами. Ну, я думаю, що у них це все вийде достатньо добре, тому що це перспективні країни. Я вважаю, що всі країни, окрім Російської Федерації, і навіть Білорусь, але без Лукашенка, да, це дуже перспективні країни, які можуть зайняти своє місце в новому розподілу впливів в Європейському Союзі і так далі. Їм треба туди йти, тому що там є хоча б, там багато є проблем, багато є нюансів, але там є головне, там є гарантія того, що ти можеш бути тим, ким ти хочеш бути, що ти можеш бути свободним, того, що ніколи не буде з Російської Федерації, тому що Росія – це табір, такий концентраційний, фільтраційний, будь-який табір, це ГУЛАГ, це ж очевидно. І повертаючись до клубу Рамштайн і до Аргентини, безумовно, там не те, що є, знаєте, розподіл, то до якого там об'єднання хоче долучитись, там снарядний, дроновий чи ні. Є потреби України. Сьогодні є дві нагальні потреби, три, скажімо так, нагальні потреби. Це ППО, і Аргентина може до цього долучитись. В тому числі, до речі, з авіаційним компонентом. Ми ж коли говоримо ППО, це не тільки протиракетні системи, це і авіація, авіаційний компонент в будь-якому сенсі цього слова. Друга – це снаряди.
а до цього долучатись треба постійно. І третє – це дальнобійні ракети і дрони. Да? Ну, тобто те, що дозволяє якраз таки знищувати інфраструктуру війни незалежно від відстані, в тому числі на території Російської Федерації. До будь-якого з цих напрямків можна долучитись, будь-яка країна долучиться. Я думаю, що Аргентина точно знайде собі можливість долучитись до цих зусиль. Пане Михайле, я дякую вам наразі за те, що долучилися до ефіру, за те, що роз'яснили, і тепер чекаємо на підсумки. Підсумки мирного саміту, будемо дивитися, до чого все ж таки вдасться домовитися. Дякую вам, що цю годину провели в нашій компанії. Традиційно дякуємо за вподобайки і коментарі, за те, що підписуєтесь на YouTube-канал 24-го каналу і на YouTube-канал пана Михайла Подоляка. Ну і, відповідно, бережіть себе, кажу вам вчергове. Побачимося з вами і па-па.